друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ну що ж, Трамп переміг, Гарріс програла, пише Тарас Чорновіл. Республіканці попередньо беруть обидві палати, заходять у тому числі політики, які мають дуже жорсткий осад щодо діянь у користувач влади. Та ж Вікторія Спарц обіцяє нічого не забути. Наш недомок своїм підігруванням нижнім сходинками штабу Трампа мріяв купити собі індульгенцію, не думаючи, що це йому допоможе. Трамп вірить у свою ледь не богообраність, а маснінятяки і істоти, які він не забув ганьбу свого імпічменту, то тут і його роль є. Може довести новообраного президента до шаленства, чого добився Зеленський. От тепер це прозвисько для нього буде особливо доречним. То це втрати прихильності демократів. Їхня підтримка базувалася на позиції Байдена і почутті обов'язку. Джо Байден відходить, а все решта за обнулив. У нас більше немає підтримки у США, а прогалини не зараховуються. Ну, за це ж боролися ще з 2019 року. Трамп сам по собі не катастрофа, він виклик і проблема. Катастрофа сидить у Києві, отримує те, за що боролися. У той же час новий президент США Дональд Трамп розглядає переговори з главою РФ Володимиром Путіним щодо нерозширення НАТО до того, наскільки захопленої території України Кремль може зберегти за собою. Про це пише політико з посиланням на двох експертів із національної безпеки, пов'язаних оточенням Трампа. Як зазначається, Трамп обдумує угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширювати на схід, зокрема на Україну та Грузію. У той же час, зокрема, саме Трамп може організувати зустріч трьох президентів – Путіна, Зеленського та його самого – на нейтральній території заради вирішення трьох питань. Окрім того, у квітні видання Washington Post писало, що попередній план Трампа також передбачає тиск на Україну, щоб вона передала Крим і прикордонний район Донбасу Росії. Один із експертів з національної безпеки, ознайомлений з думкою Трампа, заявив, що той буде відкритий до чогось, що виключатиме розширення НАТО і до неповтернення кордонів 91-го року України. Це було б на столі, але це не означає відмови від будь-якої іншої можливості, включно з постачанням великої кількості зброї в Україні, сказав співрозмовник політико на умовах анонімності. Сам Трамп публічно не оприлюднював своїх планів щодо України, хоча неодноразово стверджував, що закінчить війну в Україні, якщо буде переобраний. На дебатах із Джо Байденом 28 червня він назвав неприйнятними вимоги Путіна про вивід українських військ із окупованих регіонів та відмову від України від НАТО вступу. За даними видання політику, Трамп хоче, якби Європа брала на себе більше зобов'язань щодо міжнародної безпеки в межах НАТО, а США поступово зменшувало б свою частку в цій роботі. Так, США збережуть свою ядерну парасольку над Європою протягом ймовірного другого терміну Трампа, зберігши свою авіацію та бази у Німеччині, Англії та Туреччині, а також свої військово-морські сили. Однак основна частина піхоти, бронетехніки, матеріально-технічного забезпечення та артилерії, зрештою, перейде на плечі європейських країн. Окрім того, Трамп розглядає дворівневу систему НАТО, країни-члени Альянсу, які ще не досягли цільового показника витрат на оборону в 2% свого ВВП, не будуть користуватися оборонною щедрістю і гарантіями безпеки Сполучених Штатів. Це можна розглядати як порушення статті 5 договору НАТО, але в команді Трампа вважають, що її формулювання є гнучким і не вимагає від жодного члена відповісти військовою силою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!